Ініціюємо проведення днів добросусідства на українсько-польському кордоні у межах перспективного пункту перетину Лубня-Волосати як важливого елемента налагодження транскордонного співробітництва, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Востаннє такий захід відбувався у 2018-2019 роках і мав неабиякий успіх. Тож узгоджуємо дату проведення такої події вже цього літа. Відтак матимемо можливість з нашими сусідами та партнерами більш предметно обговорити плани подальшої співпраці. Позиція керівництва прикордонних регіонів обох країн однозначна. Перехід потрібен. Він напрочуд актуальний, важливий, адже дозволить розвивати співпрацю, налагоджувати комунікацію та сприяти участі у грантових проєктах. Тож, дійшли згоди, що будемо звертатися до профільних міністерств урядів наших країн щодо продовження роботи пункту пропуска Лубня-Волосати як пішохідного і велосипедного на період активного туристичного сезону, наголосив Мирослав Білецький.